одразу загорівся багатоквартирний будинок у Херсоні. Загинули 25-річна жінка і її троє маленьких дітей. Вони згоріли живцем у власній квартирі. 36-річний чоловік врятувався, він вистрибнув у вікно. Але нині у важкому стані з опіками 90% тіла у реанімації. Про ймовірні причини пожежі та інших постраждалих дивіться далі у спецрепортажі. Близько п'ятої ранку у Херсоні вщент згоріли 11 квартир двоповерхового будинку. Загинули жінка і троє її дітей. Однорічна 5-річна дівчатка та 7-річний хлопчик. Їх батько з опіками 90% тіла в лікарні. Смотрю, люди пригають з окон. З другого етажа пригають. І в квартирах вже за ними. Вдогонку пламя прямо вилітало метра на три. Горіло, як факел. Отець вискочив в шоковому состоянии, голий. Труси на ньому горіли і волоси. І він кричав, там діти, діти, діти. З переламами в медзакладі також жінка, яка з 3-річною дитиною стрибнула з 2-го поверху. І пожежник, котрий рятував людину з вогню. Пані Катерина мешкає на 1-му поверсі будинку. Жінка прокинулася о 4-й ранку від криків сусіда, що в нього загинули дружина і діти. Я коли подивилася в вікно, вже сипались балки. У мене 2 дітей, я на них ходила одеяло зверху. І вже їх витаскувала на вулицю, щоб балки не посипались, ну, не ранили їх. Згорів весь 2-й етаж. За попередніми даними, пожежа розпочалася в одній із квартир. Попередня причина – коротке замикання проводки. Споруда стара, з глини та очерету, тож полум'я швидко охопило всі помешкання. 45 пожежників і 10 машин приборкували вогонь 2 години. За 5 хвилин підрозділи були вже на місці. Одразу особовим складом було подано ствол на захист сусідніх будівель, а також евакуація людей, які знаходилися в квартирах 1-го та 2-го поверху. Без майна і даху над головою залишилися 14 родин. Їх тимчасово поселили у гуртожиток. Зараз туди завозять меблі і необхідні речі. Але постраждалі не задоволені. Там немає води і газових плит. Поки нас поселили в общежитті, чесно вам скажу, обіцяють, але там ні душа, взагалі. Ми зайшли, там все в періоді стройки. Нічого ні. Ми хотіли відказатися, але нам сказали, що другого варіанту бути не може. Так що дуже умови, звісно, дуже погані. Міська влада обіцяє придбати постраждалим інше житло. Я прогнозую, мабуть, міський голова созове сесію міського совету, будуть виділятися гроші на либо приобретення квартири з вторинного фонду, ну, якимось образом виходити з цієї ситуації. Від сьогодні у Херсоні оголошено дводенну жалобу. Олена Горячева, Сергій Осецький, Факти ICTV.